Миколаєві закінчили реконструкцію сімейної амбулаторії номер 4. На базі басейну водолій комплексу дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» презентувала 3 трампліни, які придбали за рахунок проєкту «Громадський бюджет 2018». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! В Миколаєві закінчили реконструкцію сімейної амбулаторії номер 4. Будівельні роботи тривали майже 3 роки. 10 мільйонів 90 тисяч гривень. У таку суму обійшовся відремонтований медичний заклад міському бюджету. Чкалова, 93. Від сьогодні 18 тисяч городян зможуть отримувати тут медичні послуги. Я обслуживалась в 3-й поліклініці. Я обслуговувалась в 3-й поліклініці. Географічно я близько. Якщо раніше я могла подумати, йти, не йти, ось, а зараз тут все поруч. Тим паче в нас дуже гарний сімейний лікар. Помимо прийому сімейних лікарів та педіатрів, тут будуть проходити, тут у нас буде працювати кабінет профілактичних щеплень, де будуть отримувати щеплення дитяче та доросле населення згідно календаря щеплень. Тут буде функціонувати кабінет оглядовий кабінет для жіночого населення. Тут буде працювати у нас фізіотерапевтичний кабінет, де будуть призначати сімейні лікарі процедури фізіотерапевтичного профілю і будуть отримувати лікування. Поки заклад ремонтували, пацієнти отримували медичні послуги у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3, який знаходиться на вулиці Шосейній. Тепер сімейні лікарі та інший персонал працюватимуть у відремонтованому приміщенні. Тут існує електронна черга пацієнтів, відпрацьовані весь набір приміщень, який необхідний для надання первинної медико-санітарної допомоги населенню. Обслуговувати ця амбулаторія буде близько 18 тисяч населення мікрорайону, яке проживає поряд. Враховуючи довгостроковість ремонтних робіт, підряднику заплатять майже вдвічі більше від запланованого. Цьогоріч це друга відкрита сімейна амбулаторія. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі басейну водолії комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» презентували 3 трампліни, які придбали за рахунок проєкту «Громадський бюджет 2018». Проєкт від нових трамплінів до стрибків у воду до олімпійських медалей від для рідного Миколаєва посів 2 місце у конкурсі проєктів. За кошти проєкту «Громадський бюджет 2018» міста Миколаєва для школи придбали 3 трампліни. Вартість одного – 290 тисяч гривень. Це трампліни, які використовуються... Це трампліни, які використовують єдині в світі сертифіковані трампліни, які використовуються на Олімпійських іграх. Тетяна Гуменюк – одна із тих, хто працював над проєктом. Від нових трамплінів до стрибків у воду до олімпійських медалей для рідного Миколаєва. Для спортивної школи дуже важливо. Для спортивної школи дуже важливо не тільки наявність спортивної бази, але і наявність безпосередньо технічних засобів, за допомогою яких спортсмени тренуються. На заході вихованці школи демонструють вміння, яких навчилися за рік занять. Профілі школи – стрибки у воду, плавання та синхронне плавання. Олена Федорова – заслужений майстер спорту по стрибкам у воду. Дівчина 26 років займається стрибками у воду. На нових трамплінах вже тренувалась. Можна сказати, це не відчуття, бо на старих дошках ти трохи обережніший, бо ти можеш травмуватися, а на новій дошці ти працюєш в повну силу і готуєшся. Данилу Коноволовому 15 років. Стрибками у воду займається 5 років. Говорить, нові дошки пружніші, ніж старі. Спочатку потрібно їх трохи розробити, підкачати, щоб вони більше штовхали. Були вони спочатку такі собі. Я на них стрибав і стали вони більш-менш нормальними. Краще, ніж зараз. 15-річний Богдан Жижовський. 10 років займається стрибками у воду. Призер юнацького чемпіонату Європи та чемпіон дорослого чемпіонату України зі стрибків у воду. Розповідає, як почав займатися цим видом спорту.
Виходить так, що я не умів плавати, я дуже боявся води. І коли ми з батьками приїжджали на море, я заходив по коліна. І більше я не міг, я плакав. І мене привели сюди з такою цілею, щоб я просто навчився плавати. Хлопець говорить, що нові трампліни безпечніші. Покриття шершаве, але... Покриття шорстке виходить. Старі трампліни були трішки слизькі, а ці не слизькі. Безпека понад усе. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну, ми зустрінемось о 8:30. Залишайтесь з нами.